Я вас вітаю в ефірі програма «Коментарі» і поговоримо сьогодні про День Святої Трійці. І в гостях у нас сьогодні отець Віктор Маринчак, настоятель храму Святого Іоанна Богослова Православної Церкви України. Я вас вітаю. Вітаю. Дуже дякую, що знайшли час прийти до нас до студії і розказати про таке свято. Українці, православні християни зараз святкують День Святої Трійці. Не один день виходить святково. Так. Розкажіть, що він означає для віруючих? В першу чергу, це день зійшестя Святого Духа. Назва Трійця використовується саме тому, що в цей день ще і ще раз з'являє нам себе Бог в трьох особах – Отець, Син і Святий Дух. Від Отця Дух походить, Сином посилається і сходить на апостолів в цей день. Сходження Духа Святого на апостолів – супроводжувалися дивними явищами, на них зійшло начебто полум'я. І чути було такий потужний вітер. Дух сходить на них, і вони перетворюються, переживають певне преображення, тому що до цього вони були переляканими учнями забитого вчителя. А тепер вони стають мужами дії, волі, прагнень. Вони здобувають можливість говорити різними мовами і отримують оте своє завдання – нести віру Христову по всіх країнах світу. Власне, після того вони вже не являються малодушності ніякої, ні в якому разі. Навпаки, вони приймають і муки, і страждання. Практично жоден з тих 12 апостолів не завершив своє життя своєю смертю, за винятком Іоанна Богослова, але і того намагалися стратити. Просто Бог не допустив того. А так всі вони загинули від страт. Хто розіп'ятий, кого всічено мечем, тощо і тощо. Але вони вже не боялися ні мук, і смерті, і йшли звершувати свій подвиг, нести звістку про Ісуса Христа. З цього дня починає свою історію Церква Христова. Бо для того, щоб вона була, необхідно, щоб були люди здатні нести цей тягар і це ярмо, бути сильними духом і мати волю до перемоги. Через зійшестя Святого Духа вони здобули ці якості. Оці властивості стали тепер їхніми. Вони мають і волю, і міцність духовну, і здатні долати будь-які перешкоди. Як сучасні українці мають себе вести в ці дні, в святкові дні? В першу чергу, як ви вважаєте? В першу чергу їм треба було б завітати до храму. І на день Святої П'ятидесятниці чи Святої Троїці, і на наступний день, який є велике свято, це День Святого Духа. Особливо в цей день визначається третя особа Пресвятої Троїці – Дух Святий. І в наступні дні поки ще ми співаємо ті співи троїчні, співи П'ятидесятниці, можна зайти до храму і посповідатися, причаститися, бо спільна справа, яка звершується в храмах, це справа літургії, тобто служби, на якій хліб і вино перетворюються на тіло і кров Христову. І Христос казав своїм учням, це робіть на спогад про мене. Через благодать Духу Святого здійснюється це перетворення. І люди можуть вжити тіло і кров і долучитися до Бога, увібрати в себе якусь часточку божественної природи, уявіть собі. От саме так віруюча людина повинна відзначати будь-яке свято, вона повинна прийти до храму, причаститися, вибрати в себе часточку Бога,
приєднатися до спільної справи, до Господньої трапези. Ви, як настоятель храму, яку ситуацію бачите на сьогоднішній день, тобто в ці свята? Наскільки збільшується кількість людей, що йдуть до храму? Який їх настрій? І чи рік від року відрізняється ситуація, яка вона є на сьогодні? Безумовно, безумовно. По-різному ми молимось, в різних обставинах, залежно від того, які моменти історичного процесу ми проходимо. На даний момент, безумовно, серед моїх віруючих відчутна і тривога стосовно того, що буде і як буде. Бо впевненості на даний момент ми не бачимо. Зміни мають статися само собою. Якими вони будуть? На краще чи на гірше? Це питання зараз ще не вирішено. Воно може вирішуватись протягом ближчого часу, коли відбудуться наступні вибори, тощо і тощо. Але суспільство, безумовно, збентежене, стривожене. І люди, приходячи до храму, вони шукають з одного боку спокою, заспокоєння. А з іншого боку вони шукають натхнення. Чекають попереду труднощі і випробування. Безумовно. Якими б не були зміни, нас чекають труднощі, випробування, і це нормально, це природно для історичного буття. Воно не може бути навіки рівноважним. А які питання вам ставлять прихожані, як священнослужителю, стосовно сьогоднішніх обставин, сьогоднішнього буття нашого українського? Ну, в першу чергу, вони стурбовані питаннями подальшого існування нашої церкви. Це само собою зрозуміло. І тут відбуваються певні такі події, які викликають і тривогу, і занепокоєння, само собою зрозуміло. В першу чергу, бо, ну, розумієте, священик не повинен давати поради політичного змісту. Ми не відірвані від суспільства. А чи просять поради у вас стосовно політичного змісту? Ви знаєте, це даремно було б робити, і тому ніхто мене не питає. Розумієте, серед моїх парфіян можуть бути прихильники тої чи іншої політичної сили. Я їх не питаю, і вони мене не питають. Церква більша за партію будь-яку. Навіть найпрогресивнішу і найчисельнішу. Церква – це модель суспільства. Вона не охоплює всього суспільства тільки тому, що там є невіруючі чи представники інших віросповідань. А так вона взагалі відображення власне цілого суспільства. І те, що властиво суспільству, властиво нам. І суперечки, і непорозуміння, і труднощі, і таке інше. Люди шукають вихід. Вони, коли вони звертаються до священника, вони не питають, що мені робити. Вони просять Божої допомоги. Вони просять, щоб Бог врозумів, не я і своїм пуцим розумом, а щоб Бог врозумів, щоб не я казав, як робити, а щоб Бог управив. Власне, віруюча людина повинна віддаватися на волю Божу і робити все, що від неї залежить. А далі нехай буде воля Божа. Ще хотіла запитати стосовно свята Святої Трійці. Як ви ставитесь до тих прикмет, які існують навколо цього свята? Бо дуже багато навіть таких міфічних прикмет є. Як ви відноситесь до того, що, наприклад, дуже багато зелені продається біля церкви в цей день? Люди бояться заходити у воду, бо то також є такі побоювання. Тобто дуже багато таких... Ну, тут, слухи навколо цього свята. Я розумію. Тут треба відокремити символічні дії. І те, що може називатися забобонами. Так. Треба сказати, що церковне буття в народній свідомості дуже часто пов'язане з тими чи іншими забобонами. От того можна робити, того не можна робити, тощо і тощо. А якщо ти зробиш щось не те, то будеш покараний і таке інше. Знаєте,
Якщо людина дуже згрішить, і то невідомо, чи покарає її Бог. А тим більше, якщо вона попрацювала через якісь причини, змушена була працювати в те чи інше свято. Стосовно зелені, це символічна дія у нас. Зелень – це буяння життя, це розквіт, це початок. А дивіться, дійсно, ну, якраз кінець весни, початок літа. Розквітає все і піднімається все зелене. Тобто це, власне, виявлення того, що ми на початку літа, нас ще чекає, потім буде врожай, потім будуть жнива, а зараз тільки початок. Але яке воно яскраве, яке воно живе, яке воно молоде і знов-таки натхненне, і тягнеться до світла, і тягнеться до життя, і хоче жити, і плодить. Це дуже добре. І тому так багато зелені, трав, квітів. Квіти різні використовуються, і уквітчені, і хати, і храми, і таке інше. Це нормально, це символічні дії. А якщо ми будемо казати, що можна чи не можна, і стосовно всіх отих речей, які є забобонними, церква несумісна з забобонами. Ну, це дуже важливо. Це дуже важливо, так, і люди повинні про це знати. Але ми ще до програми з моїми колегами говорили на таку тему, чи має бути на релігіозні свята має бути державний вихідний, так, для всіх українців. Наскільки це потрібно і як церква до цього ставиться? Церква не може погано ставитись до того, що держава шанує її свята. Це нормально. Церква у нас відокремлена від держави. Безумовно. Церква може співпрацювати з державою. Наші священники є і в шпиталях, і серед прикордонників, і є вони, там, скажімо, капелани на війні. Всюди є. І в тюрмах чи таборах вони теж надають допомогу тим, хто потребує тої допомоги. Всюди. І в тому сенсі, допомагаючи людям, допомагаючи суспільству, ми співпрацюємо з державою тоді, коли держава допомагає суспільству. Але ми відокремлені. Держава не керує нами. Якщо з доброї волі, скажімо, тої ж самої Верховної Ради, у нас завжди на Різдво свято, і на Троїцю свято, і на Великдень свято, ми це приймаємо з вдячністю. Але десятиліттями було, коли цього не можна собі було уявити, і нічого церква жила і процвітала. Так що... Тут питання в тому, як, в принципі, люди проводять цей день, так? Який дає їм держава, щоб шанувати релігіозне свято. Ну, держава просто сприяє тому, щоб церква мала свій вплив. Чому держава цьому сприяє? Мабуть, тому, що церква може надати дуже позитивну програму для світобачення, для поведінки і таке інше. Ваше життя за останні роки дуже сильно змінилося, можливо, в тому плані, що ви дуже стали активно виступати, активну людину стали в суспільному житті Харківщини, так? Хотілося б спитати, що для вас було найважчим за ці роки після того, після Революції Гідності, що було найважчим за останні такі от складні часи України? Важко бачити, в першу чергу, розчарування людей. Неважко наражатися на небезпеку, неважко йти туди, де людям боляче чи навіть страшно. Я спілкуюся з родинами загиблих, що майданівців, що воїнів. Мені приходилось і тих ховати. Бувати в шпиталю знов-таки і взагалі
бачити людей в найстрашніших обставинах, нам приходиться, ми до цього звикли. Це для священника нормально. А як при цьому не показати свого розчарування, якщо ви бачите людей, які розчаровані? От ви правильно питаєте, як? Бо у вас, ви ж також людина, у вас є свої почуття і свої розчарування. Ви знаєте, у мене є дві переваги. Одна – благодать священства. Коли ти маєш цю благодать, ти відчуваєш себе людиною, яка в руках Божих остаточно і на 100%. І все, що з тобою відбувається, буде відбуватися з волі Божої. І я знаю, що воля Божа може бути суворою, але вона до добра. Не земного добра мені, а до добра в розумінні спасіння у вічному житті і до добра в розумінні спасіння інших людей. І, наприклад, те, що мені важко, те, що я переживаю, можливо, навіть розчарування, те, що мені дуже боляче буває, чи морально, чи навіть фізично, це все може позначитися добре на якихось інших людях. Я виконую свою місію, і я несу їм не тільки слово спасіння, просто взірець того, що людина, яка віддається в руки Божі, їй нема чого боятися. Вона не тривожиться. Вона знає, що Бог веде, і Бог виведе туди, куди треба. І в мене є інша перевага. Я літня людина, дуже літня. І ви знаєте, я ж бачу історичний процес, я його усвідомлюю не менше, як за 60 років, а то й більше. І я можу сказати, що за будь-яким спадом обов'язково йде підйом. І всі реакції, і всі занепади, все це тимчасово. Я бачив занепадів не один, а багато. Я бачив скрутних часів не один період, не одну добу, а багато. А потім приходить інше. Потім приходить час натхнення, час розквіту, час праці, творчості, тощо і тощо. Православна церква України також зараз переживає непрості часи. Да, здавалося, після такого довгоочікуваного так, незалежності, все ж таки зараз є сперечання і різні думки стосовно Православної церкви України. Як, в принципі, ви, як настоятель храму, як себе поводитися, коли до вас, напевно, ж звертаються люди з питаннями? В таких питаннях церковної політики, це вже точно церковна політика, ми повинні обрати позицію і твердо її висловлювати, чітко висловлювати і твердо проводити свою позицію. Нам потрібен був той томос про автокефалію. Ми про це молилися протягом 27 років. У всякому разі, я як священник 27 років за це молився. У 91-му ви вперше провели службу на українській мові, так? Так, звичайно. В Харкові. І зрозуміло, що це довгоочікувано, це така жадана подія. І тепер ми отримали визнання, отримали почуття, що нас визнає православний світ, і всі будь-які закиди про нашу неканонічність не мають вже ніякого сенсу і вартості. Ми і раніше знали, що благодать з нами. Але тепер ми маємо всі підстави вважати себе повноцінними і визнаними. Віддати це ми не можемо. Ми на це поклали життя. Сенс мого життя був в тому, щоб розвивати так свою громаду, щоб кінець кінцем вона увійшла цю незалежну, визнану церкву. Але ж люди різні, в них і думки їх різні, і до вас звертаються, напевно, також люди, і, можливо, і виникають сперечання стосовно цього. Ви знаєте, у нас ніяких суперечок з цього приводу не було. Ніхто не висловлював ніяких інших позицій. Підтримка митрополита Епіфанія
в харківських громадах однозначно. І я вам можу сказати, чому так. Більшість з нас почали свій шлях ще до утворення Київського патріархату. Ми почали з автокефальної церкви, яка з самого початку будувалася в Україні на тих самих засадах, про які тепер чітко і в статуті, і в томосі було сказано. Потім в 92-му році з'являється це нове об'єднання Київський патріархат. І там були свої мотиви і свої традиції. Дуже важливо було тримати владу в цьому Київському патріархаті міцно, впевнено і твердо. Бо інакше розлілися б між людьми, мов мишенята. Угу. Тому честь і хвала патріарху Філарету за те, що він з 95-го року до минулого року тримав цю церкву в єдності і не давав її розпорушити. І привів її до того, до чого їй треба було прийти. Тепер нам вже не потрібна та міцна авторитарна влада, а нам потрібні ті самі традиції, з яких ми починали, які є в Елатській церкві, які є в Константинопольському патріархаті, які властиві європейському православ'ю. І ми їх підтримуємо, для нас це природно. Наші священники, які часто дуже походять саме з автокефальної церкви, вони дуже добре розуміють, що це за традиції, і в них саме такі парафіяни. Їх потрібно поважати. Так, наша програма добігає кінця, і, можливо, у вас є напутні слова для харків'ян, для жителів Харківської області стосовно цього світлого свята і інших. Я хочу сказати, що досить церкви говорить нам, що зішестя Святого Духу зробило церкву непохитною, переможною, сповненою духу міцного волі, здатною здійснити своє призначення на землі, а призначення дуже велике. Апостол Павло колись сказав, церква є тіло Христове. Тобто, за відсутності Христа ми повинні церквою в єдності своїй виконувати те, що він мав виконати, чи виконував, поки був на землі. Це дуже велика місія, це дуже значна роль. І робити це, нести слово любові, добра, світла і правди, і свободи, до речі. Це дуже важливо. Наша справа полягає в цьому. Ми будемо це нести і надихати людей. Досвід каже, хто має дух сильний, той переможе обов'язково. Які б скрутними не були обставини. Тому нема чого тривожитись. Буде воля Божа, а його воля до світла, правди і свободи. Я вам дуже дякую і до побачення. Я нагадаю, що в гостях у нас сьогодні був отець Віктор Маринчак, настоятель храму Святого Іоанна Богослова Православної Церкви України. До побачення.